Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині виявили 21 новий випадок коронавірусу. На COVID-19 захворіли мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Апостолівського, Синельниківського та Томаківського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в області зареєстровано 1459 випадків коронавірусної хвороби. Вже одужали 1116 людей. В Україні добовий показник захворюваності тримається на високому рівні. Майже щодня МОЗ фіксує понад 1000 нових випадків. За минулу добу коронавірус в Україні виявили у 1061 людини. І на початок серпня вже 25 вакцин-кандидатів проти ковід досліджуються клінічно. І 6 з них наблизились до завершальної стадії, перебувають сьогодні на третій клінічній стадії, результати яких ми очікуємо до кінця року. І серійне виробництво вже повинно розпочатись, маємо надію, на початку 2021 року, і вакцини повинні з'явитись в тому числі і в Україні для профілактики поширення коронавірусної хвороби. Доручили готуватись до навчального року. Міносвіти доручило керівникам закладів освіти розпочати підготовку до нового навчального року. Відповідний лист підписав виконуючий обов'язки міністра Сергій Шкарлет. У школах мають провести інструктаж. Міністерство рекомендує переходити на змішану форму навчання. Це дозволить зменшити кількість учнів в класі. Серед обов'язкових умов – провітрювання класів, вимір температури вчителям і учням. Викладачі мають бути в масках, учням під час уроку можна бути без них, але під час перерви знов надягати. Весна та міраж – це імена, які дніпряни дають своїм дітям. Чекаючи на поповнення, батьки з трепетом обирають ім'я майбутньому малюкові. Одні називають на честь пращурів, інші гоняться за оригінальністю, а треті намагаються потрапити в тренд. Про імена, які популярні у 2020-му, більше знає наша Дар'я Пшенична. Аріадна, Арія, Іустина та Аксель. Ні, це не набір незрозумілих слів, а імена, якими дніпряни називають своїх діточок. Ймення мають свої значення, щоправда, також специфічні. Аксель – один із стрибків у фігурному катанні. Аріадна у давньогрецькій міфології – прекрасна царівна. А Арія – ім'я персонажу одного з світових культових фільмів. Як саме батьки обирають імена своїм малюкам? Ходімо, дізнаємося. Ось ці три крихітки нещодавно поповнили сімейство Кургузькіних. Дівчатка з'явилися на світ з різницею у хвилину. Складна вагітність та нелегкі пологи навели пані Оксану на прості, але символічні імена. Тому що ось за ці крошечки, вона повинна була, як говориться, не вижити. Ну, я так хотіла, щоб вона вижила, вірила. Я її тому Вірочкою назвала. Вторую крошечку я назвала Наденькой, потому что у нас в реанимации сложная ситуация была, кровотечение было внутреннее. Я тоже Божечке молилась, надеялась, что она выживет. Поэтому я и Наденька назвала. Ну, а Любочка осталась Любочкой. А ось цій дівчинці ім'я підібрали задовго до її народження. Одна з причин такого вибору – українське свято Івана Купала. І хоча дитина з'явилася на світ на 2 місяці раніше, батьки вирішили ймення не змінювати. Ми хотіли назвати її в честь свята Івана Купала Іванкою. Незвичне і воно їй пасує. Іванка – п'ята дитина у родині Баранік. Називаючи дітей, на моду і тренди уваги не звертали, кажуть батьки. Звати Ілля, меншого – Микита, потім дівчинку звати Софія, Мар'янка і Івана. Цьогоріч серед популярних хлопчачих імен лідирує Артем, а дівчачих – Софія. Також дніпровські батьки віддають перевагу таким іменам, як Матвій, Максим, Давид, Микита, Михайло та Данило. Що стосується дівчаток, то користуються попитом Анастасія, Аліса, Вікторія, Вероніка і Поліна. Серед незвичних та яскравих імен у 2020-му зустрічаються Архип, Бенджамін, Богуслав, Май, Марсель, Мілан, Тор, Флоріан, Амура, Адеоїна, Габріела, Мілада та
брата Львіна, Тімея, Ума, Феодора. Незвичні імена вони завжди були, і минулого року, і цього. Є такі імена, як і Май, і Бенджамін, але є такі вже, які стали звичними для нас, як Тимофій, наприклад. Поради ЗАГСи ніякі ні щодо назв ні не дають, вони можуть тільки подкоригувати написання, але батьки самі вибирають, як назвати. З початку року на Дніпропетровщині народилося понад 10 тисяч хлопчиків та дівчаток. Це на понад 800 малюків більше, ніж торік. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячий фонд ООН в Україні ЮНІСЕФ закликає Кабмін повернути пакунки малюка, які замінили грошовими виплатами. Наприкінці липня уряд ухвалив рішення, що з 1 вересня батькам новонароджених виплачуватимуть грошову компенсацію 5 тисяч гривень. У ЮНІСЕФ цього не схвалюють. За даними організації, пакунки малюка універсальні для всіх батьків, незалежно від їхнього економічного статусу. У скринці предмети, які можуть знадобитися дитині протягом перших місяців. В ЮНІСЕФ кажуть, 79% опитаних батьків відчули позитивний вплив програми «Пакунок малюка» на сімейний бюджет. Гривня падає. Курс національної валюти вже перетнув позначку 28 гривень за долар і 32 за євро. За спостереженням експертів, торік у цій порі гривня укріплювала свої позиції, але цьогоріч падає усе через карантин, несприятливі процеси у світовій економіці та відставку голови НБУ. Крім того, через закриті кордони до українського бюджету поступає значно менше грошей від доходів заробітчан. За оцінками експертів, національна валюта продовжуватиме знецінюватися. При сприятливих прогнозах кінець року ми зустрінемо з курсом 30 гривень за долар. Я предполагаю, что правительство приложит максимальные усилия для того, чтобы удержать курс в пределах 28, хотя бы вот в ближайшие два месяца, что вы просите. То есть я думаю, что в сентябрь мы встретим с курсом, допустим, 28,5. Да, там 28,5 и закончим мы его там тоже где-то под 29. Вот. К Новому году, если все будет хорошо, курс будет 30. У нас есть положительное, что какой-то урожай мы все-таки соберем, сельхозпроизводители что-то продадут, соответственно, какой-то приток валюты в страну будет. Триває ремонт дороги Дніпро-Нікополь. Наразі роботи на ділянці протяжністю 18 кілометрів у Томаківському районі. Підрядники знімають існуюче дорожнє покриття та влаштовують шар щебенево-піщаної суміші. Попереду укладання вирівнюючого та верхнього шарів асфальтобетону, нанесення розмітки, встановлення дорожніх знаків, облаштування огородження. У службі автомобільних доріг області обіцяють, траса вже восени радуватиме водіїв якісним покриттям. Цьогоріч дорожники вже відремонтували 20 кілометрів автошляху в Нікопольському районі. За стандартами ЄС та НАТО, штурмові гвинтівки UR-15 вже на озброєнні спецпризначенців Держприкордонслужби. Їх отримав 10-й окремий загін оперативного реагування «Дозор». Це найбільш поширений калібр зброї в країнах Північно-Атлантичного альянсу. UR-15 має повністю замінити автомат Калашникова. У цій моделі газова система з регульованим блоком. Це забезпечує плавну роботу автоматики. Модульна конструкція дозволяє легко змінювати різні компоненти. Гвинтівку виготовляють в Україні з вітчизняних і американських комплектуючих. Менше районів – більше проблем. Всередині липня Верховна Рада втричі скоротила кількість районів в Україні. Було 490, стало 136. На Дніпропетровщині замість 22 утворили 7 – Дніпровський, Новомосковський, Криворізький, Павлоградський, Нікопольський, Синельниківський та Кам'янський. Відповідний документ підтримали 238 народних обранців. Жодного голосу не дала парламентська фракція «Опозиційна платформа за життя». Адміністративна реформа ускладнить життя людей на місцях, переконаний керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Він упевнений, мешканці громад стикнуться численними проблемами при отриманні адмінпослуг, медичної допомоги та здобутті освіти. Люди сьогодні вже напугані угрозою того, що їм тяжело буде добратися до ближайших там, медицинских учреждений, но они еще не ощутили сложностей, связанных там, с получением административных услуг, из обещанной децентрализации. Сегодня людям сохранили, единственное, что у нас осталось,
и не уменьшилось сегодня там в количестве и осталось достаточно приближенным к людям, это только избирательные урны. Мешканці розгублені та обурені. Рішення прийняли, не узгодивши з населенням. Перед тим, як укрупняти райони, я б, ну, як на мою думку, треба було зробити чи пілотний проєкт по Україні на якісь двох-трьох областях, як проєкт про медицини був, подивитися. І те, що зараз твориться, було вже, ми проходили його. І роз'єднання, і об'єднання, розчергування, ну, в частності взяти. Колись нас присоєднали до Таричанського району, там ми пару років були. І що вийшло з того? Приїхали в Магдалинівку, куди впізнати, нічого нема, все розрушено, все знищено. Не налаштовані оптимістичною експерти. Такий крок напередодні виборів, переконані, спровокує хаос на місцях. В області є позитивні приклади роботи територіальних громад. Як тепер вони співпрацюватимуть з новоутвореними районами та як формуватимуть свої бюджети, є чимало запитань. Відповіді на них поки що немає. Законотворцям ще треба узгодити багато механізмів взаємодії різних адміністративно-територіальних одиниць. Поки то, що ми бачимо, фактично ми просто укрупнили райони і під меняем одни районы другими. На самом деле, можно говорить, что это даже определенный шаг назад в децентрализации. Керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман вважає, рішення щодо укрупнення районів ухвалили без згоди людей. Висловитися проти таких дій українці можуть на найближчих місцевих виборах. Сьогодні люди в першу чергу можуть, об'єднуючись, висказати своє возмущення, своє недовольство і своє пожелання. А завтра у людей є простой і понятний вибір. Зробити правильний вибір. Поки у них не забрали ще окончательно право на якісь там остатки народовласті і не забрали можливість проголосувати і вибрати правильну власть, вони повинні це зробити. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». Хід конем. У Дніпрі стартував міський шаховий турнір. Цього разу він зібрав спортсменів різного віку та рівня майстерності. Від першорозрядників до майстрів. Протягом турніру учасники зіграють 9 турів у класичні шахи за швейцарською системою. Імена переможців назвуть 11 серпня. За шаховими перипетіями стежив і В'ячеслав Куліш. Перший крок Е2, Е4 і початок шахового турніру у Дніпрі покладено. 14-річний кандидат у майстри спорту України Ілля Лємешев грає білими. Він один із фаворитів змагань. Нещодавно хлопець став чемпіоном міських змагань і відчув смак перемоги. Настрій, звісно, вже побідити. Суперники серйозні достатньо. Перед цим я вже виграв турнір, хочеться ще виграти і виграти. У стилі гри юного спортсмена імпровізація і творчість, а натхнення до змагань приносять малювання, зізнається Ілля. А до партії треба якби підготуватися, настроїтися. Ну, там, наприклад, зайнятися любимим ділом. Моє любиме діло – це рисувати картини. Для 17-річного студенту ветеринарного факультету агроуніверситету Богдана Богомаза – шахи – хобі. На турнірі юнак має 26-й особистий рейтинг і не претендує на перемогу. Втім, юнак запевняє, на кожного суперника у нього існує своя стратегія. Тут дуже залежить від того, який суперник. От у вас може бути суперник з рейтингом 2000 або з рейтингом 1800. Якщо у мене, умовно, рейтинг 1900, ну, виходить, мені треба побіждати максимальних ігроків ніж мене рейтингом. В такому випадку нічим з ними просто не вигідно. А ігроки 2000 і вище, ну, з ними я можу зіграти нічю, допустим, зекономити сили. Партію звести не за 3 години, а за полчаса або за 10 хвилин. Шаховий турнір «Хід конем» зібрав 40 учасників за кваліфікацію не нижче першого розряду. Головна умова – за партію не більше 90 хвилин. В ході змагань гравці зіграють між собою за швейцарською системою. Переможці визначать за кількістю набраних очок. Тут, в цьому турнірі, на даному буде обсчет національного рейтингу, тому що є і міжнародний рейтинг обсчет. Ми вирішили цей турнір провести з обсчетом національного рейтингу, щоб підняти рівень ігри наших ігроків. Змагання упродовж 9 днів. Учасники турніру мають можливість покращити свій національний рейтинг, а на призерів чекають медалі, кубки і грошові премії. Імена найкращих назвуть 11 серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Ми працюємо у прямому ефірі. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.